Всім привіт! Я рада вітати вас на своїй кухні. І сьогодні приготуємо з вами дуже смачну українську страву, яка називається крученики. І кому цікаво, залишайтеся зі мною. Для приготування крученників нам необхідно 1 кг полядвиці. Нарізаємо м'ясо тоненькими кусочками, товщиною приблизно 1-2 см. Потім тоненько відбиваємо наше м'ясо, щоб в подальшому ми його могли легко загорнути. Солимо, перчимо з обох сторін. І накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 30-45 хвилин, щоб м'ясо добре промаринувалося. За цей час приготуємо начинку. Для цього візьмемо 2 цибулі середнього розміру, дрібно наріжемо кубиками і обжаримо до золотистого кольору. За цей час очистимо 400 грам печериць. Дрібно поріжемо і додамо до вже обжареної цибулі. Коли гриби і цибуля вже обжарила, пропускаємо їх через м'ясорубку. І в перемалену начинку додаємо 2 дрібно порізані мариновані огірочки. Солимо, перчимо і наша начинка готова. Тепер збираємо всі наші інгредієнти докупи. На край відбивної ставимо начинку і гарно скручуємо. І за допомогою зубочистки скріплюємо наш крученик. І так робимо з рештою всього м'яса. Наші крученики ні в чому не паніруємо, а просто ставимо на розігріту духовку швом вниз. Коли крученики вже обжарені з двох сторін до рум'яної скоринки, викладаємо їх в каструлю для тушіння. На дно каструлі наливаємо грам 100-150 води. І зверху ми приготуємо такий соус, яким залиємо наші крученики.
Для цього ми візьмемо 250 грам сметани. В сметану додамо 2-3 ложки гірчиці аджіки. І залиємо зверху наші крученики. Накриваємо кришкою і ставимо в розігріту духовку до 180-200 градусів приблизно на хвилин 40-45. Ось що в нас вийшло, можна побачити, вони ще булькають, ще хвилин 5 залишилось. Всім смачного, дякую за перегляд.